біля вулика можна завжди побачити. Дивіться, міль, хоч трошки карніка до молі не сильно така строга, але ж все одно викидають. Так, тиждень, по-моєму, пройшов. Дивіться, магазинчики наполовину з бджолою. Надіюсь, видно по вуличкам. Тут 1, 2, 3, 4 на цій же сидять. Отак піднімається карніка тільки в певний момент, коли є тепло. Є сила, є взяток. Якщо хороший є цей взяток ранній, садки чи ще щось. Як завжди, я ввечері лізу. Я вам скажу, несуть нектар. Не знаю, чи видно, знизу блистить. Одною рукою, знову ж таки. Дивіться. Не знаю, з якого боку. Прапор на гаражі. Там хтось дуже сильно возмущався, що ще такого ніколи не бачив. Дивіться, садки. Це холодно, 2-3 дня тепла і несуть. Якісь роздражені, хоч і тепло. Мабуть, що взяти рамку. Може, десь щось обробляють. У мене буває. О, це теж тяжко. Не знаю, видно, не видно. Але саме цікаво, що низ. Бачите? І трутень ходить, всім тут добре. Є нектар. Піднімається карніка, як і всі бджолки, вверх. Якщо не піднімається, беремо одну рамочку і вставляємо між розплод. Або розплод піднімаємо наверх. Це якщо в кого немає вощини, то отаким методом можна. В гнізді, там де є відкритий розплід, вставляєте цю рамочку. А якщо магазинний, що це я так поставив? А якщо магазини, то можна одну рамку ставити, другу рамку ставити між розплодом, бажано відкритим. Відтягнуть матка, відложить яйця і піднімаєте тоді в магазин, якщо вже не йдуть. Але карніка йде, я не знаю, в мене не було ніколи, щоб не йшла бджола. Ну, ще потім курси проведемо. Це сьогодні 1 травня. Десь я тут і ващину ставив, це, мабуть, ващина. Бо це, ні, оце. От. Це, бачите. От, і нектар понесли. Буду ставити такі от рамки для заселення нуклеусів. Ставлю ващину. От. Бачите, піднялися. Понятно, що вони зразу все не освоять. Але 1, 2, 3, 4. 5 на цій повзають. Глянемо, є що там, чи нема що там. Ух ти! Ніфіга собі! Не знаю, чи видно, чи не видно. Запах, не знаю, садки чи не садки. Ну от, рамка сюди менше, сюди більше. От, піднімається. Головне, сила сім'ї, щоб була. Вечір, холодно. Да, бачите, тут немає, а більша половина рамки залита нектаром. От вам. І чи піднімається, чи не піднімається. Відповідь на питання. О, дивіться, нектар накапав з рамки.
сильна сім'я, вона буде по-любому підніматися, щоб тримати об'єм. Так що таке, все, до побачення.